зробила. Музей – це щось нове у вас? Навпаки, музей – це у нас старовинність. Ну я розумію, що старовинність. Музей не може бути на старовинності, але як давно він з'явився цей музей? Дуже давно. Зараз розкаже більш точно Анатолій Дмитрович. Ну, він збирався по частинках там. Анатолій Дмитрович хто? Анатолій Дмитрович Собаченко. Ага, він же тут. Він є радником зараз Дмитра Хоркіна, генпродюсера, а раніше він очолював радіо. Так, да, я знаю. Так, хоча б може мати 100 років. Сюди. Да. Заходимо. Я, наприклад, музей побачила в цьому році вперше. Щоб відчути дух епохи і дух історії, як змінювалося українське радіо, от насамперед подивіться, які цікаві історичні експонати, наприклад, програма передач радіо, це який рік? Ну, десь, мабуть, передвоєнний. Да? 1940 рік. Ага. Дуже цінна оця річ. Магнітофон «Репортер 6», з яким я працював, і магнітофон «Репортер 5», я його, знаєте, так жартова називаю «годувальник», да, який годував і мене, і мою сім'ю, і десятки таких, як я, молодих журналістів, які прийшли після університету працювати на українському радіо, от цим магнітофоном. Скільки важить такий магнітофон? Ну, кілограмів 6 десь. Ну, давайте подивимося. Зараз ми його дістаємо. Вам кортить просто дістати і взяти його в руки, ваш годувальник. Ні, ми його дістаємо. Ага, він що, приклеєний, не виймається. Ну, оцей можна витягти. От візьміть, попробуйте. Але він ще без комплекта батареї. Да. Ну, 6 на 6, але да. Важкуватий. Ну, з батареями буде трошки більше. До речі, дуже хороший магнітофон угорського виробництва, надійний, безвідмовний. Справді безвідмовний? Так, да, дуже дуже надійний. Тобто, коли ви писали, ви, як зараз, знаєте, людина пише, наприклад, мікрофон, дивіться, який зручний мікрофон, він висувається, от бачите, так можна брати інтерв'ю, а якщо десь треба там якийсь захід, скажімо, на трибуні, хтось виступає, можна от так поставити. І що цікаво, в цьому магнітофоні немає динаміка. І для того, щоб прослухати запис, ми включаємо його на відтворення, ось в це положення. Підносимо до вуха і слухаємо звідси. От такі технології були до якого року на радіо українського? Ну, це 70-ті роки. Це коли я вже прийшов працювати на радіо, от я безпосередньо працював із цим магнітофоном. Ось цей магнітофон, бачите? Ось він в роботі. І це в Радянському Союзі скрізь такі були моделі, так? Угорського виробництва. Жодного разу не підводив. Він дуже простий. Увімкнути, вимкнути, перемотати все. Там більше немає ніяких додаткових функцій. Функції і дуже сильні. Звичайно, для дівчат, які працювали репортерами, він був важкенький. І з цим магнітофоном я йшов в апаратну, ставив свій запис, підключав його, ну, от приблизно до такого от магнітофона і переганяв на цю так звану широку плівку. Але на якомусь етапі з'явилися отакі от монтажні столи. Це німецький трофейний стіл, вивезений з Німеччини. На якомусь етапі, тобто да. Це ну, десь він з'явився в кінці 70-х років. Я не знаю, чого так пізно, але він зроблений значно раніше. І тоді вже монтували на цих столах це безкровний монтаж. Не треба було різати плівку і викидати в сміття те, що вирізалося. Тут ставився оригінал. От. Сидів оператор, шукав потрібне місце. Ну, наприклад, там, сьогодні відбулися збори. І треба вирізати слово «сьогодні». Він підводив «сьогодні», прокручував, шукав слово «відбулися». На цій плівці, там, де вже має бути готовий матеріал, брав попереднє слово і тоді натискав дві кнопки разом, а потім оцю кнопку. І подивіться. Металева клавіша. Скільки треба було на неї натиснути, щоб утворилася лунка від пальця? Зверніть увагу на цю клавішу. Я не знаю, чи ці апарати вироблені були вже в ГДР. Так жартома казала, що, можливо, на них ще Геббельс працював, хто його знає. Достовірних даних немає.
От, але цікаво, що таких столів монтажних чомусь не було в Москві на Всесоюзному радіо. Журналіст на цих машинах не працював, цим займався звукооператор. Технологія була така. Я після того, як побував на записі, я мав піти в друкарське бюро, надрукувати з друкаркою, бо я не на машинці не вмію друкувати, все інше там. До речі, цікаво, на українському радіо в той час працювали переважно чоловіки. Зокрема, в головній редакції інформації виключно чоловіки працювали. Якщо ви подивитесь на ці фотографії, десь от в редакції інформації, подивіться. Майже чоловічий колектив, в основному переважно. Чим ви це пояснюєте? Тому що, по-перше, важка робота. Фізично важка. Ну, подивіться, який я був тоді в той час оплачник. Картатому бачку. Модником були. Стілявою, можна? Стілявою. І важка робота. Робота позмінна. Наприклад, от я коли працював в зміні в редакції інформації, був заступником головного редактора, ну і зараз так само я приїжджав на роботу десь на 5 годину ранку. І сидів тут десь до опівночі, до пів на першої ночі, машина мене відвозила, вранці привозила. Ну така просто фізична важка робота. От. А жінки працювали в основному в друкарському бюро. Отже, ви приходили після запису на друкарське бюро? Так, я приходив із записом, йшов в друкарське бюро, друкував текст своєї передачі, розшифровка повністю, розшифровка тексту. Да, повністю розшифровка тексту, і цей текст треба було принести звукооператору, дати їй сировину, оригінал плівки, віддати текст і звукооператор, це теж були молоденькі дівчата, і вони мали змонтувати по цьому тексту. Але за інструкцією треба було сидіти поруч з оператором, щоб підказувати. Були такі, які лінувалися, скидали, а я цього ніколи не робив. По-перше, мені було дуже цікаво це. А по-друге, я знаю, що коли я сиджу біля оператора, то я можу щось поправити, сказати, я впливаю на цей процес. І якщо я хочу, щоб вийшла хороша передача, була якісна робота, безперечно, я маю бути присутнім. Так що, а хронометраж вираховувався за рахунок того, що ви знали, скільки приблизно слів там на хвилину, так? Да? Подивіться, яка цікава штука, лінієчка, яка міряє хронометраж плівки. От дивіться, ми її прикладаємо сюди. І дивимося тут, от там, де вона збігається, ось скільки хвилин. Ну, звичайно, що в тоталітарному суспільстві воно виконувало відповідну функцію пропагандиста, агітатора. Але за будь-якого історичного періоду воно завжди залишалося українським. Це було, це є серце креда. На Хрещатик 26, я поїду. Дякую.